Кропивницькому з'явиться вулиця, названа на честь героя АТО Ростислава Чорноморченка. Таке рішення одноголосно погодили члени виконавчого комітету міської ради. Згідно рішення, вулицю Зої Космодем'янської перейменують на честь атовця Ростислава Чорноморченка, який загинув 31 липня 2014 року під час мінометного обстрілу в Донецькій області. А на театрі «Ляльок» встановлять меморіальну дошку його колишньому працівникові. Передбачається надання дозволу Кіровоградському академічному обласному театру «Ляльок» встановити меморіальну дошку Остапенку Василю Макаровичу, художнику, заслуженому працівнику культури України, на фасаді будівлі театру. Даний працівник 42 роки пропрацював у кукольному театрі, заслужений працівник культури.